Сьогодні ми біля колишньої будівлі Бет-Мідраш в Ставищах. А я проведу екскурсію. Амон? Так. Ця будівля пов'язана з подіями, що відбувалися в Ставищі наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіч. Опираючись на згадки з книги «Ставище в спогадах євреїв», проведу вам екскурсію цієї будівлі та оповім про Бет-Мідраш. Так, з книги «Ставище в спогадах євреїв» є підстава вважати, що у нинішній будівлі гуртожитку Ставищенського НВК номер 2 містився саме Бет-Мідраш. У Ставищі на початку 20-го століття нараховували 6 синагог. Велика синагога, Бет-Мідраш і 4 малих синагоги. Клоїзи – Тальнівський, Макарівський, Соколівський та Сіоністський. Кожна Ставищенська синагога мала свій характер, атмосферу та особливих відвідувачів. У Бет-Мідраш молилася місцева єврейська еліта. Бет-Мідраш означає «дім учіння». Такі доми зазвичай облаштовували при синагозі, щоб діти вивчали Тору і Талмуд. У Ставищенському Бет-Мідраші на першому поверсі містилася школа, а на другому – синагога сквирських хасидів. Сквирські хасиди – це династія, заснована Ребе Іцхоком Тверським на початку 20-го століття у містечку Сквир. Як я вже згадував, в Бет-Мідраш молилася місцева еліта. Одначе й тут усяк, хто не отримував, як він вважав, належного шанування, міг затіяти добрячу сварку і навіть запустити канделябром у голову кривдника. Бет-Мідраш був будинком не лише для молитви чи навчання. Ставищенські євреї збиралися тут, щоб обговорити свої справи та містечкову політику стосовно бійні, лазні, рабинів і шохетів, канторів, могильників та іншого. Тут пристрасно дискутували і про світові події. Мир, війну, сіонізм та буддизм, віру, відступництво, внутрішнє становище в Росії, справу Бейліса, ось дерев'яні сходи, мабуть, з тих часів. У п'ятницю ставищенські євреї могли закривати крамниці раніше. Вони йшли в лазні, а потім повільно, розміреним кроком прямували на вечірню молитву. Зокрема, й до Бет-Мідраш. Після п'ятниці наставав шабат. День, коли євреї відпочивали. І з Бет-Мідраш пов'язані трагічні події. У 1917 та 18 роках у Ставищах відбулося кілька погромів. Перший припав на 29 травня 1917 року. До Бет-Мідраш погромчики згонили всіх євреїв та тримали їх, поки не отримували викуп. Зазвичай збір грошей і провізії організовував рабин Піці Аврам Гайсинський. Він же вів перемовини з погромчиками. Під час погрому навесні 1920 року Бет-Мідраш та вище підпалили. Рабин
Авраам Іцхак Гайцинський врятував з полум'я корону Тори, прикрасу сувої Тори в формі позолоченої чи посрібненої корони. Нині корона зберігається в храмі White Meadow у містечку Рокавей, штат Нью-Джерсі, США. На триєрусній короні зажурно філігранного срібла, зверху, знизу, з міддю в центрі, вигравюване на євриті слово «ставище». Можна закрити тут? Ось така коротенька екскурсія. Тут житком номер Штендерка. До нових екскурсій.